Студентка факультету адвокатури юридичної академії Христина Марічану потрапила в страшну аварію, в результаті якої загинула її мама. Сама дівчина перебуває у важкому стані і потребує допомоги. На місці аварії у дівчини сталася ампутація лівої ноги вище коліна, також черепно-мозкова травма і переломи кінцівок. На місці того происшествия погибла моя мама. Їй було всього лише 49 лет, дуже молода і добра жінка. В результате этой аварии очень сильно пострадал мой папа и моя сестра, младшая Кристина. У нас в семье мы всегда считали, что Кристина такая тепличная девочка. Да? Она у меня младшая сестра, и с ней как-то вот родители, мне казалось, что возились больше. Но глядя сейчас на то, как она держится, и на то, как она себя, скажем, ощущает, я очень горжусь этой девочкой, она очень сильная. Кристина вже перенесла дві операції і перебуває на реабілітації. Першу зробили в Умані відразу після аварії. Під час другої дівчині прооперували коліна, обидві відбулись успішно. Попереду ще одна операція на відновлення культі, аби надати верхнім кінцівкам захопні функції. Кристина потребує протезу та довгої реабілітації. Та біда, яка з нею відбувалася, вона, звісно ж, взбудоражила, всколыхнула всех нас и всех как один. Национальный университет Одесская юридическая академия откликнулся и поддержал, потому что Сергей Васильевич Кивалов объединяет нас всех и делает нас одной большой семьей. И мы, конечно же, всячески стараемся и морально, и материально поддержать нашу Кристину сейчас. Конечно же, на сегодняшний день этап восстановления, реабилитации не закончен, он только начинается. И впереди очень много еще испытаний и поддержка одесситов, жителей нашей страны, она будет очень важна.